Лілія Бацман придбала респіратор в одній з аптек Хмельницького на вулиці Кам'янецькій. Каже, те, що товар бракований, зрозуміла вдома. Коли я вже прийшла додому, я його вже тоді відкрила. І прочитавши інструкцію, я зрозуміла, що я не можу виконати всі необхідні дії для того, щоб правильно носити цей респіратор. Там не виявилися пластини, яка необхідна для того, аби прижати її до носа. Респіратор коштує 158 гривень. Дівчина пішла в аптеку, бо їй замінили товар або повернули гроші. Коли я підійшла в аптеку, мені сказали, що ми вам не можемо його поміняти, тому що ви його вже відкрили, ми можемо поміняти тільки той, який є запакований. Це дуже небезпечно носити такі респіратори, відповідно, цей респіратор вже не можна використовувати за належністю, і тому мені прийшлося викликати працівників поліції і вирішувати цю ситуацію, адже респіратор є бракований. Лілія каже, що гроші за респіратор повернули, коли в аптеку зайшла разом з поліцією. Працівники аптеки відмовилися коментувати ситуацію навколо продажу бракованого медичного засобу. Порадили зателефонувати на гарячу лінію аптечної мережі. А можете там коментар дати? Взагалі, що це за респіратори? Де ви їх брали? Вам дзвоніть на гарячу лінію, ви можете все розказати. Коментуючи ситуацію, керівник відділу контролю якості аптечної мережі Костянтин Мудрик у телефонній розмові Суспільному сказав таке. Вироби медичного призначення та лікарські засоби, вони не підлягають обміну по поверненню згідно 360-го наказу МОЗ та 172-ї постанови Кабінету міністрів України. Але якщо у випадку, коли покупець купив товар і він нібито є бракованим, наприклад, то в такому випадку покупець має право звернутися на відділ контролю якості та отримати певну консультацію. Якщо дійсно там є явні признаки браку, то ми в такому випадку ми можемо зробити повернення. Якось проконтролювали, чи це часом не вся партія бракована? Ну, за нашими даними, це був одиничні випадки, коли від постачальника такий зустрічався брак. Попросили провізора перевірити, декілька перевірили, сказали, що все гаразд. Начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області Ігор Мілінчук розповідає, перед покупкою в аптеці варто перевіряти супутні документи на товар. Людина, яка купляє, вона має вимагати документи, які підтверджують якість даного або лікарського засобу, або даної медичної продукції. Це перше. Друге, якщо щось не подобається і аптека відмовляється предоставити документи про якість, що вони можуть звернутися до нас, Державну службу з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області. Необхідно мати чек і продукцію, якістю якої незадоволений покупець, додає Ігор Мілінчук. Коли нам людина пише скаргу, ми про це все повідомляємо Держлікслужбу України. Після цього, як нам тільки дають дозвіл на перевірку, на позапланову перевірку, ми тоді зразу виходимо на позапланову перевірку. Телефони 72-32-01 або 72-32-13. Це наші телефони, по яким можуть з'ясувати певні питання. Анастасія Збродова, Неля Шпулак, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.